ты починаєш? Та ну, розповідай. Вам коротенько? Да, коротенько, да. Дуже важко розказати, тому що тут... Ой, як прийшли, це чудо нація, то ми, звісно, пережили страхіття. Довелося донечку народжувати в підвалі, тому що не дозволили їхати в Кривий Ріг. А їхати в Росію не дозволила гордість. Да, і взагалі, я люблю свою країну, чому я повинна була кудись виїжджати? Тому з чоловіком попередні пологи були партнерські, вирішили, що ми якось справимося. Справились. Взагалі, коли ми хотіли втекти, так як всі люди, да, тікали, а вони вже знали, що чоловік поліцейський, нам просто не дозволили виїхати. Нам сказали, що ви спробуєте втекти, то вас просто розстріляють в спині. Перевіряли майже кожного дня, були тут блокпост, там і там, тобто в нас навіть втікти не було можливості. Коли ми вирішили ризикнути, вони прийшли, побачили, що в нас зібрані речі, чоловіка забрали в полон. Катували. Тут в школі? Там будинок, катівня була. Це була будинок, в якому був гараж, там був підвал. Вони туди звозили всіх людей, там вже били, катували, робили все, що хотіли. Багато людей було? Багато пройшло через. Пройшло, так, да, майже всі. Там чоловіки і жінки були. Жінки були, так. Якщо знаходну тут одної жінки знайшли флаг, і вона сказала, що я не хочу, чому я. Продавчиня, так? Да? Так, чому я не можу в своїй країні пишатися своїм флагом. І з родиною на підвал. Суток я був на підвалі, і потім мене на нову покупку повезли, я ще 2 суток. Поліції? Так, да, це був відділ поліції, це в підвалі камери були там, нас держали там. Сюди шкіру зрізали живо. Ви це бачили? Так. А коли вас викрали? Було їхнє ФСБ, мене підняли наверх, за столом сиділи їхні ФСБшники, балаклави, мечки, мене пофотографували, зняли відбитки, взяли мазок на рука, потім кажуть, там такі є нужні. Парень, давай к нам. Та ні, хлопці. Я вже на пенсію зібрався там. Я вже не хочу своєї роботи, треба якось вирішити. Ти нас не розумієш, давай до нас. Та чу, у нас добре, ми добре будемо платити. Тобі ж сім'ю треба якось готувати. Кажу, та пасіка, жило, я не займатися. Та пасіка то добре. Давай ми тебе в Олександрові поставимо старшим, ти набереш команду, будеш керувати там. Старшим в поліцію чи... Так. Чи керувати селищем? Ні, поліцію. Ну, я вам хочу сказати, трошки переб'ю, що так, за ці 5 днів чоловік втратив приблизно 10 кілограм. Досі не відновився. Всі, хто його знали, то він такий був крепкенький. І досі, наскільки це... Я не міг отак глянути вільно на школу, бо це... Заборонено, так? Да? З дому нічого не витягнуло? Заходили все, що їм подобалось, вони все тянули, не знаю. Ви розумієте, вас ніхто не питає, хочеш ти, не хочеш, подобається, не подобається. Чоловіка, коли забрали другого, я залишилася сама, вагітна,
на день. Ми їх тут благали, бігали, сусідка прибігала, всі просили відпустити чоловіка, як же їй народжувати. Але лікарі не фахові, звичайно, вони не знали, що з цим діяти. І вони, як сказати, ну, відношення до нас взагалі наскільки жорстоке, особливо зі сторони їхньої поліції, серед, якщо ще солдати могли десь закривати на щось очі, да, вони такі більш толерантні, нам тут дісталися саме. Бо в інших місцях то з людьми теж по-іншому як і знущалися і всяке було. То тут поліція то взагалі їхня була дуже жорстока. Вони навіть у інших поліцейських порозстрілювали собак, щоб ви розуміли. Заходили просто в будинок, розстрілювали будинки, розстрілювали собак. Ми це знали. Свою собаку приховували, вона з нами весь час була. Це у них? Ні, це сусідська. Це вже... Ні, в нас доберманчик. Люди поїжджали, ми кормимо всіх. Жалко. Ну, і цуценята, і хто хочеш тут, і котів куча. Скажіть, зрадників багато в селі? В селі є зрадники, я хочу зразу сказати, і це дуже було прикро. Нам просто пощастило, що чоловік з Херсона не місцевий, і не всі знали, що він був в АТО. Бо якби це дізналися, нас би взагалі розстріляли. У нас було багато оружия, чоловік закопав інших поліцейських, тому що перед війною тут був Чаплинський райвідділ. І люди були в нас в будинку жили. Потім тікали огородами, допомагали сусіди. Це взагалі, я пережила дуже великий страх, бо якщо у нас би знайшли це оружие, то... Скажіть, що зі зрадниками зараз? Продовжують так спокійно жити, чи все так, ж позакривали? Так, ні, продовжують спокійно жити. Казали, що його бачили, що він ходив за оружієм до останнього дня. Це хтось з місцевих мене поставив. Його наскільки сильно катували, що в нього на голові була просто шапка запекшоїся крові. Ми її мачували. Коли мене з дому забрали, вони катували. Відразу повели туди. На подвір'ї мене вже зустрів. Якийсь балаклаві з куском труби в руках. Що казати, що це ти на такому розслабоні прийшов? Що ти на мене вилупився? А там форма, до речі, лежить в школі кривава. Ти маєш? Почав мене лупити по ногам цією побоєм. А, ти ще поліцейський. Тому ж там його ці шепнули. Давайте його в гараж. Посадили на стілець, дістав пістолет, направо на вухо, почали постріли йти. Слава Богу, це над головою. Потім у мене забрали пістолет, ну він такий, це пневматика була, шариками стріляв. Я не знав, вони зарядили чи ні. Направив пах і щелчок. Потім каже, в підвал. Серед ночі, я так зрозумів, це якась перезмінка у них була, чи що. Вони вривались, світили ліхтарями. Куча пострілів в балаклавах. Піднімайся. Я піднявся і пішло. Хто з руки, хто з ноги. Збивали з ног мене. Добивали ногами вже, коли я лежав на підлозі. Вставай, я вставав. Здачі дати не можеш, бо розумієш, що зараз рипнеся, то більше вже буде. Потім посуд, стілаж стояв з посудою. Це тарілки, чашки. Це все розвіталось на моїй голові. Знепритомнів, коли приходив в себе, я зрозумів, що мене вже почали відливати. Був мокрий. Коли я почав підводитись, машина мене вибрала воду. Кажуть, покажи тіло, які в тебе там тут. Десь вони в інтернеті нарили стару мою наколку. Взагалі вони все, що зв'язане було з німецьким, це хрести, всі літери, надписи.
дуже до цього ставились, чіплялись. У мене було там написано німецьким «Бог з нами». Я її вже перекрив потім, давно вже. Кажу, так, нічого. Так, що це за тату? Ти поліцейський чи хто? Чим, давай мене за ці всі тату. Опять побиття почалось. Потім ставили мене в спокої, піднялись на верх. Підзивають. Зверху світять. Починають спихатися. Глянь, що це за поліцейський такий? Ти тільки глянь на нього. Ну, щоб тебе прийдем. Поутру приїжджали їхні ФСБ, мішок на голову, плівали мішок, піднімали на поверхню, це заводили в будинок, там же, на подвір'ї, садили на диван, вони за столом, починались різні питання, хто у вас смотрящий, у нас є голова, у нас нема смотрящих, та ні, ну, ти нас не розумієш, хто у вас за селом тут присматриває? Ну, у нас є голова, вона за все відповідає. Та ні, ну, ти ж мент, ти должен тут всіх знати. Вони ще живуть 80-ми годами. Де зброя? Тебе до останнього бачили, що тут зброя ходила. У мене немає. Зброя була вся вивезена. Та що ти розказуєш? То... У нас розмова з тобою не йде ніяк. Почали бить прикладами та спині по голові, били навіть тою штукою, що м'ясо відбивати по голові. Потім чую, мотають проводи якісь. Думаю, на якийсь детектор жив чи що. Кажу, знаєш, що це? Та ні, ти зараз знаєш. Током. Починають током питати. Я вам скажу, то, що то в підвалі було, то все цвіточки. То мужики не потерпили. Ну, цей ток. Я так за всю свою життя не кричав, як тоді. Я їх благав, хлопці, не треба. А ніхто не чув. Прийшов їхній старший. Каже, що це в тебе там за надпис, що за полка. Вони десь знайшли шеврон, Азова. Ну, на син просто, до речі, покійний старший, навчався в Криворізькому військовому ліцеї. І перед війною він загинув. Залишилася його форма, взагалі його кімната, так як от він, а він був патріотично налаштований. Вони, коли обшук був, зайшли в цю кімнату, побачили його форму, знайшли військову, почали зразу до чоловіка, потім до нас, щоб бандерівці ростити з молодих літ, почали на мене кидатися, хоча й вагітна була, і ножом махали, і пістолетом коло мене махали. Я їм пояснювала, що це нормально, це хлопець, і це суворовське. Ви ж вроді як за радянську владу, але це було просто жахіття якась. Це не людей і все, тут нема чого казати. Хочу ще сказати, що їхні, навіть їхні солдати на ФСБшників, на поліцейських казали, що звірі. Я сама це чула, як вони під'їжджали машиною, вони тут на блокпосту казали, о, звірі приїхали. Тому що балакать за українців, якщо їх навіть свої бояться і розуміють, наскільки вони жорстокі. І от вони і знайшли цю форму, і, можливо, і шеврон там. Бо він каже, ну, задріть йому мішок. І зразу до обличчя він показує свій телефон, вже у нього на телефоні моє тату старе і цей шеврон. Каже, що в АТО був? Я кажу, та ні, це не моє, це покійно. І слава Богу, що вони не дізналися, що в АТО був. Це все щось з цим зв'язане, я позакапував, позаховував. Потім почав. Каже, за тебе здесь многие просят. Ты к мене сидів в райвідділку в підвалі, я там 80 бойців своїх потеряв. До цього був прильот і згорів райвідділ. Він згорів, так, да, попали в їхні склади. Вони багато людей своїх там
тоді жбурнули мене назад. Я просидів троє суток. Потім полту приїхала ФСБ. Опять допроси. Кажуть, їдемо до тебе. Чую, кажуть, що вони візьмуть металошукачі. І якщо, кажуть, ми щось знайдемо там, то ти не жалієшся. Я розумію, що якщо зараз зайдуть до будівлі і знайдуть там всю зброю, то нас, мабуть, розстріляють всю сім'ю. І так сталося, що коли я це все приховував, свою зброю я відділив від іншої і приховав окремо. Вирішив від там свою, може відчепляться. Кажу, я покажу, де і що де. Я покажу вам, де зброя, ведіть мене. Завели в приміщення, показав їм місце, самі викопали, бачу, довольні. Слава Богу, що за іншу зброю вони навіть не здогадувалися. Потім кажуть, тобі треба їхати на нову кахолку. Дали можливість перевдягтись, мішок на голову. Посадили в своє броньоване авто. В цей момент ця жінка вже розказувала. Збирайтесь і приїжджайте на Росію. Ну, взагалі, кажуть, збирай речі, йдеш на Росію. Вони перелякали наші трирічний син. Він, як побачив, бачив цей пустень, вся кров'ю залита. Ми зняли, в нього все лице було в кровавих садах. Вони ж били молотком його по лицю, бо мене, я не могла зрозуміти, що це за цятки. Оцим, що відбирають м'ясо. Воно ж так і залишилося. Це все гроші, свіжа. Дитина, як побачила, він дуже перелякався. Дуже. Дитину довго не могли тоді заспокоїти. І мені збирайся, розплакалась, кажу, я не поїду. Вони, чому ти не хочеш їхати, в нас краще? Кажу, та ні, я, це моя країна, я тут хочу залишитися. Ні, збирайся, нам такі підходять. І я відмовилась, вони наполягали все одно, якщо ти не поїдеш, де ти будеш народжувати? Все одно я... Хотіли авто забрати наше. Сказали, що взагалі у вас тут кріпосне право, як ви тут живете. Це у нас кріпосне право. А мене допитували також, де нацисти, хто смотрящі, кримінальні авторитети, які це ви не знаєте, як це у вас такого немає. Чому у нас немає такого? Де нацисти, хотіли сказати, подивіться в дзеркало на себе. Ви самі настоящі нацисти, це 100%. Таких катувань, взагалі це якесь середньовіччя, я не знаю. Як з людей шкіру зрізали в каховці, хочу розкажу, це взагалі треш. Там привезли до каховки, це був нова каховка. Вони базувались на відділу поліції більшому. Мене спустили до підвалу, там камери були. Бурят мене зустрів. Дуже так наколки є, да. Тобто поліцейський з наколками. Поставив до стінки, зараз тяжко. Почав бити мене дубінкою. Потім каже, як тобі ще ночі зайду. Завів до камери. Так трапилося, що це вся камера була, хлопці з наколками. Зайшовши туди, хлопці одразу почали мене вчити, що як себе вести, як з ними поводитись правильно, що плакати, що не казати. То відразу кажу, наколки в тебе є, показую, які щось німецьке є, ні, там був хлопець, якого на плечі німецький крест. І дали час, як хочеш, вбрати. І це хлопець, це спина, перед і зад ніг, це чорний, без чорного. Він не міг не прилягти, не присісти. І нас брали на роботи, меблі тягати, там таке
все прибирати. І ми знайшли кусок канцелярського ножа, пронесли туди в камеру. І він каже, я не хочу вас підставляти, хлопці, бо якщо він не вбирається, то страждає вся... всі, хто там є, по одному виводять і починають знущатися. Каже, я не хочу вас підставляти, ріжте. Ну, ложку в зуби ті держуть, той ріже. І там треба було вирізати наживо квадрат. І потихоньку та сторона, та він ходив, він показував, я ось не надо, не трогайте хлопців, я вже, я щось роблю, щоб брати. Так. Ну, далі. Були суток там, ну, як я вже розказував, ФСБ вербувало. Добирався, відпустили, не телефон забрали, да, ставили сім-карту. Дозволили телефон, ну, ставивши сімку, я там всі номера так трапили, що в старому телефоні залишились. Це чудо, я вспомнив батусин телефон. Вже тоді через знаю, я вийшов на дружину. Був таксіст, але вони всі боялись переїхати Каховську ГЕС. І моя задача була якось перейти на ту сторону, щоб мене вже забрали і доставили якось додому. Пішов на автостанцію. Завдяки добрим людям, водителю, маршрутки, тим людям, які давали кошти мені. Я пересік, добрався до Береславу, там мене зустрів перший таксіст. Він довіз мене до Мелового. Там мене забрав другий таксіст, уже це було дві пересадки. Всі місцеві, які знаходились тут, тут скидались коштами, щоб заплатити за таксі, щоб я якось дістався до дружини. І люди все гаразд, всі блокпости проходимо. Вже тут, на місці, біля мосту, який тут розвалили, блокпост виходить солдат п'яний з автоматом. Хто ти, що ти? Почалось, наколки є по вас, а ти просив вагітну дружину, такий ти чоловік. Давай чіплятись за все, потім вставай до забору, бери автомат, заганяй патрон в патронник, наводить. Він каже, ні, буде краще з моста, пошлю. Починав вести в сторону того моста, який вони підірвали. Тут звідки взявся дагестанець. Підійшов до мене, каже, ти був в Каховці. Тебе там били. Зустріли добре. Щось по тобі не видно. Починаю показувати голову. У мене там ще кров закипівши. Показую пальці. Ток. Да. Беру, що показувати. Мені не треба. Сідаю в машину. Ще щось у них там нелади були з таксістом, але вони відпустили. Ми під'їхали. Напроти дому у них пост був. Під'їхали. Сьогодні кажуть, поки не йди до дружини, зараз вийдемо старшим, хочу з тобою побалакати. Це вийшов якийсь їхній солдат по формі. Теж балаклава. Каже, твій чоловік. Приведи себе в порядок, її не кидай, знаходься на місці, нікуди не виходить, зрозуміло. Я пересік. Ну, я більше нікуди не виходив. Вони, да, постійно контролювали, потім мене приїжджали. Навіть раз дали можливість вийти, щоб я пішов, скупився. Далі.
багато було не там з вами, в Новій Каховці, таких людей, які трохи виходили? 10-15? В нашій камері 10 чоловік було. Це камера приповнена, це навіть, щоб якось лягти, відпочити на полу, то 5 відпочивало, 5 сиділо, ждало свій час. Розбивало, ну точно. Та який там сон, там лягаєш. Всі мислі про жінку, про дитину, що якось там теж не те саме. Ви можете назватися ім'я, прізвище, по батькові? Балан Сергій Анатолійович. Балан. Так. А якого року народження ви? 1979. А дружину як звати? Балан Ольга Аркадівна. І так сталося, що в мене день народження 24-го. Це все почалося. А як дитину назвали? Єва. А чи можна ваш телефон взяти, якщо...